а тут доля на волоску. Симонів чуть не виграв гості Амаку. Це було б, мабуть, неправильно. Хоча в кості кажуть, що... Я дуже радий, що у нас є цей турнір. Знову ж у нас прекрасний стадіон, який треба привести в порядок ще трохи. Ми з сільським головою над цим попрацюємо, але я от ходив по ньому. В принципі, газон сам по собі досить хороший. От, і добре, що ви на ньому граєте. Перша гра була дуже цікава. Я бачив гру Симонова з Горбаковим на чемпіонату району. Повинен сказати, що гра була тоді страшна. Я думав, що взагалі нічого не буде. А зараз грали досить пристойно, нормально. І побачимо, надіємося, що далі будуть грати. Тому, хлопці, грайте. Хай вам це приносить хороше задоволення. А ми скільки можемо, будемо вкладати футбол в рідне село для того, щоб всім нам жилося добре і гарно. І не для політики, а для того, щоб нам від цього було просто задоволення на серці і в душі. Всі грошові премії, призи, кубки і грамоти від компанії «Амаку». Всього вам найкращого і бажаю тільки перемоги.